Ну, звісно, що якось це на нас має вплинути. Тут 80 тисяч місць, і тому це збільшує нашу відповідальність. Але з іншого боку, я вважаю, що це має якось і стимулювати нашу команду, наших гравців, адже не щодня доводиться грати от на такому стадіоні, відчувати от таку якусь велич, і це тільки сприятиме досвідові чи набуттю подальшого досвіду нашими гравцями. Попри те, що «Динамо» врешті-решт є безсумнівним фаворитом, ми докладемо всіх зусиль для того, щоб створити якомога більше труднощів для нашого суперника. І взагалі, мабуть, ну, не варто наперед уже все розписувати і говорити, як воно буде побачено. Усвідомлюючи те, що є певна різниця в класі, в складах команд і те, про що я щойно говорив, все-таки максимум зусиль докласти, викластися повністю, грати спокійно, щоб не було ніякого тиску, ані фізичного, ані психологічного, і щоб показати просто все, на що ми знаємо.